У студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко та операторка ЕТРу Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 10 вересня. Триває уже 930-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Попри те, що війна триває, в державі вже розробляються різні механізми для відновлення зруйнованого. Це довготривалий процес, а щоб його пришвидшити, залучається міжнародна допомога та підтримка. Закордонні партнери, фонди та інвестори вже зараз активно беруть участь у проєктах відбудови України. Планують фінансувати проєкти громад і після перемоги. Натомість вимагають належної звітності та прозорості. Для більш успішної співпраці представники громад вчаться використовувати цифрові інструменти відновлення. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, Міністерство відновлення, спільно з Агентством відновлення створили проєктний офіс розробки і впровадження цифрової екосистеми управління відновленням DREAM. Ця система дає можливість доступу до єдиного, так би мовити, банку проєктів відновлення та модернізації, дозволяє контролювати процеси їх реалізації на кожному з етапів впровадження та забезпечує прозорість та підзвітність. Водночас DREAM допомагає створити інвестиційний профіль громади, щоб вона могла привернути увагу донорів. Сьогодні з екосистемою успішно співпрацюють як уряди країн, так і міжнародні фінансові організації, які підтримують проєкти відновлення по всій Україні. А як працює DREAM на Миколаївщині, які громади регіону та які проєкти вже подали в екосистему, та якими є алгоритм та результати співпраці громад з DREAM, розповімо далі у програмі «Радіо День». Проєктний офіс DREAM створений при Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Він покликаний створювати цифровий шлях для всіх проєктів відбудови, відновлення та розвитку і забезпечує їх прозору та ефективну реалізацію на національному, регіональному та місцевому рівнях. 9 серпня цього року Кабінетом міністрів України була прийнята постанова номер 903 про деякі питання підготовки, подання та оцінки критеріїв пріоритизації концепції публічних інвестицій. Відповідно до неї, головним розпорядникам бюджетних коштів – це обласним військовим адміністраціям, підрозділам, департаментам – необхідно створити публічний інвестиційний проєкт. Для отримання фінансування проєктів, які вже реалізуються на території області, так і для тих, які плануються на наступний рік. До цієї системи було додано спеціальний механізм, яким конкретизуються відповідні дані. Про це під час прес-брифінгу 3 вересня розповів заступник начальника управління департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Євген Скарлат. Він також повідомив, що фахівці департаменту вже підготовили 14 публічних інвестиційних концепцій. Які саме та які є в планах, пропонуємо послухати коментар пана Євгена. Наразі це єдиний такий електронний засіб для отримання фінансування коштів як від держави, так і від наших міжнародних партнерів. В цій системі зареєстровані як наш департамент, так і громади. Кожна громада має можливість подати заяву до ДІІ для того, щоб їх було авторизовано в цій системі, і вони вносять проекти будь-які, які вони бажають реалізувати. Так як ця система відкрита і кожен має можливість зайти до неї онлайн і передивитись відповідно хоч по кожній громаді, хоч в розрізі області, кількість проєктів та саме які проєкти туди внесені. Тому вона забезпечує можливість відбудови навіть без залучення, скажімо, держави, коли приватні українські або міжнародні донори будуть мати змогу вибрати проєкт, який їм до вподоби і надати фінансування. Під час виконання робіт туди будуть вноситись дані щодо сум виплат, які були вже здійснені. Туди завантажуються вже проекти. Це досить відкрита система, яка модернізується, додаються нові засоби для контролю за виконанням ходу робіт, як від інвестора, так і від громадян.
Це основний такий шлях отримання коштів, який запровадила наша держава для того, щоб все було прозоро та відкрито. І 9 серпня до системи Dream було додано спеціальний механізм окремий, і туди, відповідно до визначених критеріїв цією постановою, заносились всі необхідні дані. Так, наразі департаментом підготовлено 14 концепцій публічних інвестиційних проєктів. Це у нас проєкти по новому будівництву Червонодолинського ліцею в Широківській громаді. Цей ліцей було зруйновано внаслідок ракетної атаки. Наразі ми підготували вже проєкт і готові до реалізації. Капітальний ремонт Новомиколаївського ліцею Первомайської селищної громади. Так само цей ліцей було зруйновано внаслідок ракетної атаки, але його можна відновити. Також це у нас 4 проекти, які фінансувалися за рахунок фонду ліквідації. Вже розпочато їх роботи з їх відновлення або будівництва. Це 2 корпуси лікарні Баштанської багатопрофільної районної лікарні. І це гімназія номер 2 по вулиці Адміральській, історичній будівлі. Там проходять роботи з реставрації. Так само там було влучання з боку двору в ракетою С-300 в будівлю, і також були поруч влучання, будівля пошкоджена. Крім того, відновлюється зруйнований корпус ліцею номер 60, який знаходиться по вулиці Чорноморська номер 1, це мікрорайон Варварівка, обособлений район. Проєкт потребує реалізації, щоб діти не були вимушені по всім районам розподілятись. І це 6 ділянок водогонів, які були розпочаті, реалізація будівництва цих водогонів була розпочата в 2023 році, але, на жаль, в зв'язку з різними причинами із 12 розпочатих ділянок роботи зараз ведуться по 6, а 6 ділянок залишились без фінансування в зв'язку з тим, що не встигли розпочати їх в 2023 році. Наразі фінансування, підтвердженого фінансування немає на їх реалізацію, тому ми їх внесли як публічні інвестиційні проекти і очікуємо на можливість отримання фінансування в наступному році та завершення їх реалізації. А крім того, в 2022 році департаментом обласної військової адміністрації було розроблено проєкт, замовлено та розроблено проєкт будівництва мікрорайону, скажімо так, 26 корпусів для багатоквартирних комплексів житлових для тимчасового проживання вимушено переміщених осіб. Цей проєкт передбачає будівництво в місті Первомайську. Загальна кількість квартир 1703. Це достатньо об'ємний проєкт, тому його було розділено на 4 черги. Реалізація можлива по чергам, тому що загальна вартість проєкту становить 3 мільярди 335 мільйонів. І відповідно до черг можливо реалізувати. Перша черга передбачає будівництво 5 корпусів, 338 квартир, загальна вартість 741 мільйон. Друга черга – це 3 корпуса, 195 квартир, 368 мільйонів. Третя черга – 12 корпусів, 780 квартир, це 1 455 мільйонів. Четверга черга – 6 корпусів, 390 квартир на 769 мільйонів 855 тисяч. Проєкт цей дуже потрібен, тому що всі знають, що потреба в розселенні громадян, які втратили власне житло або були вимушені покинути свої домівки внаслідок там окупації, дуже велика. Первомайськ у нас, дякувати Богу, тихий район, тихе місто. Обрано було саме з цих міркувань. Проєкт передбачає всі заходи доступності для маломобільних груп населення, а також кожен будинок передбачає укриття. Тому це сучасні будинки, які нададуть змогу відразу ці квартири передати у користування. Вони будуть передбачати мінімально необхідний набір меблів. І маємо надію, що його все ж таки буде реалізовано. А взагалі про систему Dream департамент здійснює, так скажемо, методичну діяльність з громадами, надає допомогу щодо роботи в цій системі внесення проєктів. Так, департамент внес 26 проєктів в систему з метою, скажімо так, максимально прозорого їх реалізації. І громади взагалі внесли 436 проєктів, що достатньо значна кількість. Найбільш активна, звісно, це Миколаївська громада. Вони внесли трошки більше половини, 236 проєктів, але всі громади проявляють активність і вносять так там Баштанська, Вознесенська, Очаківська громада, найбільше 20 проєктів кожна вносила. Достатньо активно проявляють себе. Первомайська селищна громада, якщо не ми почули, подала на платформу Dream проєкт капітального ремонту Новомиколаївського
Миколаївського ліцею, який був пошкоджений внаслідок ракетної атаки. Проєктно-кошторисну документацію уже в громаді виготовили, тож чекають донорів. А про те, як готують інші проєкти, розуміючи, що не всі вони будуть реалізовані, адже громада знаходиться близько до лінії розмежування, прокоментував Максим Коровай, начальник Первомайської селищної військової адміністрації. Ну, на сьогоднішній день ми змогли з моменту реалізації цієї програми «Дрім» завести тільки один проєкт, да? Це по закладу освіти. На сьогодні ми плануємо цей проєкт все ж таки довести до логічного завершення, тому що знаємо, що коли на цю платформу заходять будь-які донори, і вони вже там під свої програми обирають той чи інший проєкт, і тоді вже свої комерційні пропозиції або там загалом пропозиції дають контактним особам, які вказані на цій платформі. А по цьому проєктові зараз ми на стадії, як то кажуть, завершення в плані того, що ПКД виготовлено, тепер чекаємо, хто ж все ж таки із донорів ризикне, як то кажуть, да, зайти в громаду. Фінансування, да, і відновити цей заклад освіти. В планах ще трійка проєктів. На сьогодні ми їх пропрацьовуємо, щоб завести цю програму, тому що з 25-го року, так я відчуваю, в принципі, так воно на законодавчому рівні, що тільки через платформу «Дрім» будуть реалізовуватися проєкти відновлення об'єктів житлового, соціальної інфраструктури, критичної інфраструктури, ну і інші об'єкти. Скоріше за все, це буде поки що галузь освіти. І на сьогодні так складаються умови, що, на жаль, більшість закладів в нашій громаді, вони навіть не підпадають під малокомплектні заклади освіти. Тут, як то кажуть, палка двох кінців. Можливо, це і ризиковані моменти, тому що ми знаємо, що міжнародні партнери, вони дуже скрупульозно підходять до фінансового вливання в той чи інший об'єкт, особливо громади, які були деокуповані або які там зараз знаходяться на лінії розмежування. Однак, ну, це вже буде вибір за ними, вже з нашого боку треба знайти такі слова переконливі, щоб дійсно показати, що саме в цій моїй громаді треба відновити той чи інший об'єкт і замотивувати, чому саме цей, а не інший. Це є таким майданчиком, де можна дуже постукати і скористатися цією можливістю. Да, тому що, як сказала моя колега, що для того, щоб виграти один грант, наприклад, треба як мінімум 10 до цього подати. Хоча благодійні організації при наданні допомоги в першу чергу звертають увагу на деокуповані громади, ті, які зазнали значних руйнувань, проте інші громади мають право і подають чимало проєктів на розгляд донорів. До прикладу, Мостівська сільська рада, яка знаходиться за 75 кілометрів від Вознесенського районного центру Миколаївщини, також доєдналася до платформи «Дрім». Відділ економіки та інвестицій громади зареєстрував і подав проєкт. Ба більше, є вже перші результати співпраці. Які саме і що ще громада планує реалізувати та наскільки це є необхідним, нам розповіла Надія Бабанська, голова Мостівської територіальної громади. Доброго дня! У нас є один проєкт, який ми не закінчили у зв'язку з початком війни. Це капітальний ремонт покрівлі та утеплення зовнішніх охолоджувальних конструкцій Сухобалковської ЗОШ перших третіх ступенів в селі Сухобалка. Ми не закінчували утеплення зовнішніх охолоджувальних конструкцій, тому сподіваємося, що зареєструвавшись на системі «Дрім» і подали в облдержадміністрацію заявку на наш проект, що ми будемо мати можливість допомоги з державного бюджету на закінчення реалізації цього проекту. Управління капітального будівництва внесло в систему «Дрім» ще наш один проект. Це будівництво амбулаторії, яке фінансувалося з державного бюджету, співфінансування з місцевого бюджету, зареєстрували в системі «Дрім» і вже проходять тендер на виконання робіт. Тобто до війни ми більшу частину ремонту, не ремонту, а будівництва зробили цієї установи, і зараз проходить тендер і будуть продовжувати будівництво амбулаторії в селі Мостовому. Це вже реально, що ми бачимо, що дає нам система «Дрім», дає фінансування із державного бюджету. Там іде 10% співфінансування з місцевого бюджету, який ми також передали. Ці два об'єкти є дуже важливими. Якщо взяти амбулаторії, то на території Мостівської сільської ради 14 населених пунктів, які обслуговуються в цій амбулаторії. Тому що сімейних лікарів по старостинських округам немає.
От він для нас є дуже таким життєво необхідним, важливим, тому що доїхати до нового районного центру міста Вознесенська – це 75 кілометрів, з пересадкою і логістики автобусів немає. А тут на місці можна у крапельниці зробити, і уколи, і провіритися. Сімейний лікар кожного дня приймає. Він є дуже важливим, життєво необхідним, можна сказати. Угу. Школа Сухобалки також є в пріоритеті, тому що згідно закону, який прийняли по освіту держава, у нас Лідівська ЗОШ 27-го року призупиняє свою діяльність. Ну, зв'язку з реорганізація, да. Там дуже мало діток. На 9 класів, 26 чи 27, то виїхали, то приїхали, повернулися назад. Дуже мало дітей. Ми розуміємо, що держава вже не буде фінансувати заробітну плату вчителів, а там до Сухої Балки всього-навсього до 3 кілометрів. І підвоз може бути дітей. Є шкільний автобус, який підвозить, уже частину дітей підвозить з Лідівської ЗОШ. І також буде підвозити всіх остальних діток. Тому це є пріоритет. Ми там із ДФРР, держава дала кошти, ми перекрили покрівлю. Зараз зробимо утеплення для того, щоб школа відповідала всім вимогам. Яка б громада області не була за кількістю населення чи за спроможністю, вона також залучається до проєктів, подає пропозиції. За словами Віктора Власюка, дрім – це необхідність для здійснення задумів, планів громад щодо пошуку інвестицій, залучення державних коштів, особливо для, так би мовити, складних громад. Як, до прикладу, Доманівська громада, яка утворена, так би мовити, на залишках колишнього району, об'єднує 31 населений пункт. Бюджет громади, так би мовити, тримається на аграрному секторі. На душу населення припадає 3-3,5 гектара землі, а для порівняння сусідні громади мають від 5 до 8 гектарів. Та все ж таки у Доманівській громаді вирішили скористатися можливостями платформи «Дрім». Деякі проєкти вже на стадії завершення – а далі почуємо голову громади Віктора Власюка. От уже на сьогоднішній день у нас тут є проект реконструкції зовнішніх мереж водопостачання від існуючої свердловини з села Брошково до села Доманівка Вознесенського району Миколаївської області. Цей проект вже включено і нами заключений меморандум з данською стороною щодо проведення чи робіт цього вже проекту включений, і зараз проводяться роботи стороною данської щодо включення у фінансування цей проєкт. Проєкт буде коштувати порядка 40 мільйонів гривень. Безумовно, хотілося, щоб всі ті проекти знайшли своє закінчення. Ми в «Дрім» закладали капітальний ремонт даху громадського будинку КНП «Доманівський центр первинної медико-санітарної допомоги». Вже він практично вже сьогодні закінчився. Чому? Тому що ми брали участь в програмі GIZ за допомогою уряду Німеччини, були виділені кошти, і цей проект вже практично завершений. Вже закінчується ремонт самого приміщення теж за рахунок бону. Запланований капітальний ремонт даху будівлі Маринівського ЗДО. Ми теж його подавали в «Дрім». На сьогоднішній день деякі інвестори вже, скажімо так, цікавляться. Да, зацікавились цим проектом. Чому? Тому що цей проект – це початок, скажімо, реконструкції самого закладу, що подальше розташування там дитячого садка з початковою школою. Ми маємо сподівання, що всі проекти або за державною підтримкою, або за рахунок інвесторів, за рахунок міжнародних донорів знайдуть своє, тому що громада занадто важка, вона одна із найважчих щодо фінансового забезпечення душу населення. Важка громада, ми змушені шукати інвесторів, спонсорів, міжнародних донорів для того, щоб громада могла розвиватися, могла рухатися вперед. Ми до кінця вересня отримуємо теж від міжнародної програми GIZ, яка підтримується урядом Німеччини, автомобіль, амбулаторія. В деяких селах взагалі вже немає ФАПів, тому буде ця машина виїжджати на села, надавати послуги, така потреба в цьому є. Величезну, звісно, допомогу в цьому плані надає військово-цивільна адміністрація обласна, там є відділ зовнішньоекономічних стосунків,
то вони нам підказують, але ми подаємо дрін само собою, і там, де бачать, ми подаємо кожну програму, яку ми бачимо. Наприклад, ми ще співпрацюємо з програмою «Говерло». «Говерло», яка підтримується урядом Америки і народом Америки щодо обновлення і взагалі розвитку України. На початку цього року допомогли придбанні екскаватора, допомагають зараз в розробці стратегічного плану розвитку. Данці нам допомагають, ми хочемо зробити разом спільно з американською цією програмою, ми хочемо зробити свою громаду енергонезалежною. Мені подобається те, що воно дійсно прозоро. Вони нас практично залучають на початковій стадії. Вони приїжджають, вони обмірюють, висчитують, до копійки все перевіряють. Кошти напряму йдуть тільки від них до підрядника. Тож роботи у громадах області з відновлення тривають. У кожної з громад свої об'єкти, строки виконання та донори. А ми найближчим часом очікуємо приємних результатів, про які розповімо у наступних наших ефірах.